бішон фрізе – маленький пухнастий песик білосніжного кольору. Тваринка виглядає як крихітна плюшева іграшка. Шерсть у неї легка і майже невагома, що робить малечу схожою на цукрову вату або кумедну хмаринку. Крім того, гарненька мордочка цуценяти може бути настільки кудлатою, що складно навіть зрозуміти, кого ти бачиш перед собою – чотирилапу істоту чи кульбабку. Оченята у тваринки круглі, немов гудзики, і темні, як вуглинки. Вуха невеликі, ще й трохи звішені донизу. Пишний хвіст бішона фрізе постійно спрямований вгору, що демонструє його хороший настрій і бажання пограти. Зріст у собачати не більший, ніж у дорослого кота. За характером це дуже життєрадісний і грайливий песик. З таким ніколи не занудьгуєш. Бішон фрізе любить веселі галасливі компанії, адже дружелюбність – основна його риса. Ця тваринка дуже рухлива, грайлива та допитлива. Їй постійно потрібно приділяти увагу, адже песик, якого надовго лишили на самоті, швидко засумує. А ще бішон фрізе – розумний і кмітливий пес. Для свого господаря він може стати справді вірним та відданим другом.